почати, що таке не страшно. Не страшно так їхати серед поля, от нічого не їде, просто темно і ми. Таке відчуття. Українські дівчата, вони дуже сміливі. Я Олю питаю, кажу, Оля, що робити? Ти ж на вас керіон, ми правильно йдемо чи ні? Вона каже, що ми змінимо? Нам треба їхати і все. З нами мужчина, нам не страшно. Їхали, а там такі взриви, що й набули просто за червоне небо. Щось туди пролетіло. Як стоїть, як летить шахет, треба виключати фари час від часу, щоб нас не засікли. Вже знаходимося на крайній локації сьогоднішнього насиченого дня і вечора. Зараз на годиннику 23:17. У нас завершальна зустріч ще з одними захисниками. Передаємо автомобіль, тому іду на зустріч. Отже, справу зроблено. Кремезний, мужній хлопець. Я вам бажаю здоров'я. Рада ближче познайомитися. Всім доброї ночі. Вітання, друзі, з Дніпропетровської області. Зустрілися ще з одними нашими мужніми хлопцями. Це 108-ма територіальна Дніпропетровська оборона. Передаю вам ключики, хлопці. Від цієї автівки, хай воно вам допомагає наближати нашу перемогу. Дякую. Я, якщо це можливо, буду скажу пару слов на російській мові. Ну, якщо не принципіально. Ну, нам дуже приємно, настільки приємно. І ми реально оцінюємо ваш труд, ми цінимо. І, блін, ну, якщо б не ви, ну, не такі, як ви, ну, дійсно допомагають. Ну, армія б, мабуть, на сьогоднішній день, ну, була б без ног, без рук. Без ног і без рук, можна сказати. І низький вам уклін. Хлопці, вам дякуємо за ваші батьківщини. Дякуємо. Хай вас зберігає Господь. Ми вами дуже пишаємося. Разом до перемоги. Разом до перемоги. А скажіть, як ви ще так до мене вийшли? А як ви, де, що, як ви у мене стільки просто звертань, і я от хочу, щоб ви підгадали, як ми з вами сконтактувалися. Об'ясняю. В общем, я з першого дня війни служив 110-й ТРО Запорозька. Сам я в місті Енергодара. Служив 113-му батальйоні. І хлопець у мене з розвідки, парень Ваня. Угу. Я не знаю, як він це. Він мені скинув Віталій номер телефону і сказав, що ви вже нам допомагали, вірно, 113-му батальйону. Ага, так, через так от я... побратима. Да, скинув контакт. Так от я вийшов на Віталій. Це лично мій подарок, це берез першого дня війни, який я носив. Ого. Це мій личний, це вам. Нічого собі. Да. Вау. Супер, це крутяк. Воно таке. Ось так воно має бути, так? Зараз отримаю. Так, от це акт. Один вам, один мені. Це шеврон 108-ї окремої бригади територіальної. Дякую, хлопці. Капелан, лично наш капелан вам передав. Оберег такой небольшой. Ну и флаг украинский с нашими автографами. Расписались, а? Да. Все супер, молодцы. Там... Нет. Тут еще вырезы и вон 152-е. Сувенирчики там. Супер, дякую. Вся волонтерська команда зібралася в одному бусі. Всі помічники, всі, хто гнали автівки, все роздали нашим хлопцям. На годиннику вже пів 12 ночі. Ми вирушаємо додому, до Львова. Так що нам щасливої дороги. Ми справилися. Всі молодці, всім дякую. Молодці. Слава Україні! Героям слава! Нас весна не там зустріла. І не ті пісні співала. І стріляв із голову. Пошла? Пошла. Вот.